Спонсор показу «Столетов». Збагачений озоном. Це її голос. Це її талія. Це її сміх. А це її характер. Цю пісню вона співає в травні. А це вбрання вона вдягає щоосені. Це її серце. Це її душа. А це її пиво. Ну хіба можна її таку не любити? Оболонь. Пиво твоєї батьківщини. Твої ноги прагнуть Джеокс. Секрету мембрані, яка дозволяє ногам дихати, але не пропускає воду. Джеокс дихає. Тільки на Галарадіо. Виграй Dodge Nitro в новій суперакції «Пан або пропав». Слухай Гала. Зроблено рідними руками. Ми на старті найяскравіших змагань від сухариків «Блін» цього року. Увага! «Блін Драйв»! Приймай участь у акції! Вигравай призи, мелодії, логотипи та суперпризи – стильне авто та мотобайк! Флін Драйв! Драйвуй за призами! Прості кредити на житло. 8 800 300 0500. OTP Bank. Тато каже, що ми створені з води і хоче, щоб вона була найкраща. Він приносить її мені з первісної природи Прикарпаття. Це добра вода. Він каже, що її мінеральний склад є оптимальним для дорослих, дітей та каміли. Добра вода, чиста природа, здорове життя. О, я щаслива. Я щасливий. Я щасливий. Відтепер кожен ваш день – щасливий день. Підключайтеся і розмовляйте по 0 копійок за хвилину всередині мережі «Київстарт». Замовте участь в акції за номером 477. Кожна друга, третя людина, вона сідає у крісло і скаржиться на чутливі зуби. Це як електричний струм, який пробиває зуб. Чутливі зуби реагують на все. На холодне повітря, на солодке, на чай гарячий, сок, фрукти. Я рекомендую використовувати пасту для чутливих зубів. Коли ми вибираємо пасту для чутливих зубів, ми повинні звернути увагу на абразивність пасти. Я рекомендую Sensodyne. Вона дуже м'яко очищує зуб та робить його нечутливим до подразників. Як побачення? Як вечеря? А що було після вечері? Потім розкажу. Знала, що я не зможу встояти. Три в одному. Зберіться разом завдяки аромату Якобс. Почати з того, що було до чи після вечері? Якобс три в одному. Поговоримо. Леді Лайф та єдинственна здійснюють мрії українських жінок. Активуй Леді Лайф. Стань обличчям єдинственна та Леді Лайф і поїдь до Мілана. Або вийди на подіум українського тижня моди. Чи отримай море леді балів для шопінгу. Леді Лайф для себе коханої. А ви відчули ефект Actimel? Я працюю менеджером з продажу. Не робота, а божевілля. Суцільний стрес. На мені вся родина, і я не можу дозволити собі хворіти. Дієта, спорт, Actimel щоранку – це те, що треба. Я почуваюся більш здоровим.
70% імунної системи знаходиться в кишечнику. Завдяки унікальним бактеріям Elkase Immunitas, Actimel допомагає зміцнити захисну систему організму. Actimel – ваш захист щоранку. Труба кличе! Весняний призив в Ельдорадо! Тільки до 6 травня в магазинах Ельдорадо LCD-телевізор DEU, що працює від акумулятора, всього за 1599 гривень. Хто куди, а я в Ельдорадо! Курси «Рогань». Тут навчають бути таким, як ти є. Просто будьте собою і пийте пиво. Слухаю. Ось так рукою міцно тримаємо пиво «Рогань» і просто п'ємо. Спробуємо ще раз. «Рогань» – пиво, як воно є. Чим більше друзів, тим краще. До кінця року спілкуйся з усіма абонентами «Діджус» по 0 копійок за хвилину. Ця програма присвячена тільки футболу. Ні слова політики. Головний арбітр Савік Шустер покаже вам не просто останній матч. Ми вам отак прокоментуємо, що вам буде цікаво. Найвидатніші, найгостріші моменти футбольних баталій. Ми в прямому ефірі. Усі матчі Ліги Чемпіонів у вівторок та середу о 23:45. Генеральний партнер програми – торгова марка Prime. Prime означає «кращий». Нескафе бажає вам приємного перегляду улюбленого серіалу. Наскільки відчайдушними вони можуть бути? Габі не хоче дитину, а Карлос мріє про неї. Ти псих! Чоловік працює на дружину. Ні! Що з цього вийде? Хлопці! Брі випиває, а її син знов зіпсувався. Тучий син! Сьюзен старіше, і її тіло теж. Ні, це зовсім неправда. Продовження серіалу з 8 травня. Тобі потрібен чоловік? О 21 на ICTV. Спонсор показу вашого улюбленого серіалу – компанія Мері Кей. Спонсор показу – горілочка. Символ якості. Паливний партнер програми – торгівельна марка ВОК. Що для німця смерть, а для японця – респект та уважуха. Правильно, харакірі. У наступний понеділок в автопарку влаштуємо справжній Хіросіма Трофі для міського брадяги Нісана Кашкай. І допоможемо йому влаштувати харакірі по-взрослому. А також дізнаємося, наскільки виріс новий лімузин Арнаш від Бентлі та для чого баварський атлет BMW X5 підкачав м'язу на букву Х. Ау! Ви де? Люба, а де фастумгель? У мене. Сьогодні давала своїм складну підтримку, тут без травм не буває. А фастумгель – перша допомога. А що трапилось? Дід надумав молодість згадати. Доню, вивозь. Ой, спина! Завдяки особливій формулі фастумгель глибоко проникає до центру болю та швидко позбавляє від болю у спині, шиї та суглобах. Фастумгель швидко перемагає біль і запалення. Піду відтягнусь. Кохана, ти знаєш, як я тебе люблю. Хочу прокидатися поруч з тобою щоранку, ловити твою першу посмішку. Люба, не зупиняйся. Тепер жінки стають особливо винахідливими, щоб зібрати більше леді-балів. Користуйтеся леді-карткою з 1 червня, витрачаючи накопичені леді-бали на подарунки для себе. Алло, алло! Зберіть 25 леді-балів до 1 червня і отримайте 25 додатково. Леді Лайф для себе, коханої. 1500 чоловік варять пиво на заводі «Сармат». Найголовніше – служба якості. Під контролем усе. Приготування кращого солоду. Якість баварського хмелю. Бездоганні скла. Сотні параметрів пивоваріння. Контроль. І ніякої пастеризації. Служба якості «Сармат» гарантує. Тобі сподобається. Живий «Сармат». Смакуй життя. Живемо, коли кохаємо. Постільна білизна теп.
Насолоджуйтесь свіжістю і відчуйте користь антиоксидантів. Ліптон дарує ще більше насолоди. У спеціальній упаковці 25 пакетиків безкоштовно. Ліптон – вся сила чайного листка. Якщо одружуватися, то з королевою. Якщо вікна, то века. Щоб знищити біль, потрібна надійна зброя. Потрібен Солпадеїн. Цей потужний знеболювальний засіб швидко здолає будь-який біль завдяки одразу двом активним знеболювальним компонентам. Солпадеїн подолає жорстокий головний біль, сильний зубний біль та періодичні болі у жінок. Щойно біль дасть про себе знати, завдай йому подвійного удару. Солпадеїн – могутня зброя проти болю, яка влучає точно в ціль. Уявіть чорний колір. Настільки глибокий, що він змінює сприйняття інших кольорів. Чорний, що примушує кольори сяяти так, як ніколи раніше. А тепер уявіть чорний, такий розкішний, що він змінює зовнішність вашого телевізора. З вражаючим Full HD LCD телевізором Samsung це легко уявити. Коли місто сколихнеться, а вулиці наповняться ритмом, ти зрозумієш, музика вже поряд. Зустрічай найгучнішу подію року – Туборг Грін Фест. Шукаєш квиток – знайди Туборг. Разом з Placebo, David Guetta та Faceless. Це твій шанс потрапити на фест і виграти тисячі інших гарантованих подарунків. Туборг, вирушай за музикою. Жирна шкіра, розширені пори, недоліки і щодня боротьба з цим. Тепер є Garnier Pure A – перший денний цілодобовий зволожувач, що лікує недоліки. Відібраний із сотень активних речовин, цинк регулює виділення жиру. День за днем Garnier Pure A усуває блиск шкіри, розширені пори, недоліки. Через 5 днів шкіра помітно здоровіша та зволожена. Новий Garnier Pure A. Ви знову полюбите вашу шкіру. Подбай про себе. Garnier. Растіжку хочете? Давай, хто швидше вип'є, той і виграв. Ти великий, а пляшечка маленька. Тепер у нас є для нього новий питний Растіжка у великій пляшечці. Смачний, фруктовий, збагачений кальцієм та вітаміном Д. Растіжка росте разом з вами. Як мати піклується про дитину, так природа піклується про вас. Новий Тімоти вівсяне молочко. Живлення та догляд для неповторно м'якого волосся. Новий Тімоти вівсяне молочко. Нові кондиціонери LG. З унікальною можливістю зміни зображень. ArtCool – шедеври прохолоди. Як розкрити вбивство, коли ти жертва? Від творців шостого відчуття. У кінотеатрах з 3 травня містичний трилер «Невидимий». Генеральний спонсор показу «Клінков». Пізнав усе, досяг вершини вище «Клінков». На пригоди. Хайк для тих, хто прагне свободи. У теплі весняні вечори, коли чекаєш на приємні зустрічі, народ збирається на вечорниці до Бетмена. 3 вечори поспіль Бетмен запрошує до фантастичного видовища. Розкажи про мене всім своїм друзям. А хто ви? Я Бетмен. Бетмен. Бетмен повертається. «Бетмен назавжди». З понеділка по середу «Бетмен вечорниці» на ICTV о 19. У чому запорука гармонії миру? У чарівному амулеті, магічній силі чи людській мудрості? Випусти ненависть.
і ми станемо одним цілим. А відповідь на це знає тільки зло. Світ фентезі на ICTV. Амулет Земномор'я з понеділка по четвер о 13:00. У далекому майбутньому бізнес робиться так. Чому я повинен продавати цей блок? Як і у давні часи. На ICTV фільм тижня. Ласкаво просимо на місяць. Колиско космічної мафії. Ти що, поскаржився на мене, моїй матері? У суботу о 20:00. Я завжди вибираюсь. Пригоди Плутонеша. Як важко стати справжньою жінкою. Товста зада свиня. Коли навколо стільки привабливих дівчат. І раз, і два. Дай йому. З понеділка по четвер. Збоченець. О 22:00. 9:1, що ти мацатимеш її груди. 12:1, що залізеш у трусики. 22:1, що трахнеш її в будь-який спосіб. Я не зовсім дівчина. На ICTV кіно тільки для дорослих.